Нещодавно на Буковині стартувала ліга з пляжного волейболу. І сьогодні черговий її тур проходить на території знаного на Буковині кілоспортивного клубу «Буковинська Троя». Мене тільки шкреба все одно. Шкреба, шкреба, мене так теж. Гарячий душ і цього душ. Вступаємо на церемонію нагородження. Нагороди буде вручати генеральний директор комплексу «Буковинська Троя» Володимир Воронюк. Йому асисти Юрій Тарновецький. І за третє місце нагороджується команда «Баварія» Кіцманський район. Дома. Вітаємо, дівчата, з першими нагородами в лізі. Вам забезпечені знижки в комплексі «Буковинська Троя» тепер. Тепер за друге місце нагороджується команда «Корона». Лівий фланг. З перемогою вітаємо команду «Ротор» Новоселовський район, сімейний тандем Олена і Тетяна Ротор. Вдалося дуже важко, я не знаю, організатори, напевно, підібрали цю погоду, забрали всі хмари. Одні лелеки там літають. Сподобалося? Дуже сподобалося, а перемога ще солодка. Так, дуже. А взагалі чим вас приваблює пляжний волейбол? Мене всім, бо жарко, тут це не таке, як всі. Тут два гравці на все поле, там, де є шість, то одні мови, а тут, де два. Тут зовсім друге. Мені більше це подобається там, де два на полі, ну, пляжні. Ініціативу береш кожен. І нема на кого розраховувати, тільки на себе. І те, що трошки складніші умови, ніж зазвичай. Отак. Для себе яку планку ставити в лізі пляжні волейболу взагалі? Перемог побільше оцих емоцій. Але як виходить, є, просто сьогодні, може, не прийшли самі аси, того в нас така удача. Але бажати всім успіху і щоб приходили, тому що цей спорт, він доступний. На природі, на пісочку, сіточку поставили, багато матеріальної бази не потрібно. І на свіжому повітрі. А користь для себе від цього? Звичайно, користь, звісно. І рухається, і трошки ви... Даже логіка трохи тут працює. Тут треба знати, включати все. І витривалість, і швидкість, і стрибучість, і логіку, і розум, бо тому що самою фізичною працею тут не досягнеш. Ми підтримуємо будь-який здоровий спосіб життя, який цікавий нашим буковинцям. Наша політика, така стратегія – це популяризація здорового способу життя. І нам ідеально підійшов на сьогоднішній день партнерство з спортивною організацією «Здорове життя», які проводять сьогодні першу лігу етапу Кубку Буковини.
з футболу на піску та волейболу на піску. Ну, сподобалося, бо здорові дівчата, здорова обстановка. Приємно, що це все-таки як-не-як на кінець-то запустилося в Чернівецькій області. Ми це планували ще в минулому році запустити, але не мали можливості, так як поле є, а спортсменів немає, то так само, як кінь без вершника, так і поле без спортсмена. Вони не можуть бути, мусить бути, повинні бути разом. І що бажаєте спортсменам надалі? Здобутків, популяризації свого любимого виду спорту. І перемог. Перше все, третій тур Буковинської чоловічої ліги. Юрій Тарновецький, заступник генерального директора комплексу «Буковинська Троя». За третє місце нагороджується команда Чеботаро, Новоселовський район. Місце нагороджується команда Скорейко СВ, Скорейко Воскан, правий фланг. Андрій Скорейко, Іван Воскан. І переможці, друга перемога в трьох турах, команда СК Аматор, Юрій Гната, Олександр Омаров. Табуретка не потрібна для того, щоб Гната нагороджувати? Фото на пам'ять. Для того, щоб це було нормально, фотки шутні. Було важко. Думали, але приїхали і зіграли. Тяжко, але виграли в боротьбі. Думаєте, завдяки чому ви виграли? Думаю, завдяки опиту Юри. Ігрок вищої ліги. Що, зігрались нормально, думаємо попасти в фінал і там вже побачимо. Задоволені? Дуже, дуже, взагалі класно, погода не підкачала, взагалі атмосфера, пісок, взагалі супер. Класно, класно, задоволені дуже. А ви що скажете? Я задоволений, що сьогодні перший раз ми граємо без дощу. Загорів нарешті. А враження які? Як гралося? Гралося дуже добре, подобалася площадка. І ще що, сонце, пісок? Площадка. Сонце і пісок. Це площадка. І що, тепер готуєтесь до фіналу? Так. Да. Нарешті ми дограли повний тур. Весь час виходило, що чоловіки догравали, дівчата через погоду не могли. У нас вже вимальовується деяка картина з лідерами у чоловічій лізі. В принципі, Омаров і Гнат, напевно, у нас поки що фаворит номер один. Вони з відривом трішки лідирують. Ну, але там є ще декілька пар, в яких грають колишні гравці будівельника. І вони, я думаю, що однозначно теж будуть претендувати на призові місця, якщо не на перемогу загалом у фіналі, який відбудеться наприкінці літа або на початку осені, залежно від погоди. У дівчат більш заплутана ситуація, тому що не всі фаворити ще дограли тури. У нас починали, не догравали. Тому поки що сьогоднішні призери, вони є і лідерами в загальному заліку, але ми розуміємо, що пишемо одне, розуміємо інше і чекаємо, коли дограють інші тури, для того, щоб побачити, хто ж в пляжному волейболі у нас буде на перших ролях в жіночій, дівочій номінації. Де і коли відбудеться наступний тур? Ми весь час плануємо тури і на Акві плюс, і в Трої тепер уже. Є ще у нас в Чернівцях відбуваються ще тури, і в Строїнцях у нас чекає майданчик, коли ми туди завітаємо. Ми плануємо, а вища канцелярія нам коригує трішки плани, тому ми, в принципі, завжди плануємо на кожні вихідні, коли прогноз позитивний щодо погоди. Так що, якщо погода наступних вихідних буде сприяти, то ми чекаємо і вже не раз маємо приклади, коли волейболісти-аматори борються з колишніми гравцями команд майстрів і навіть виборюють призові місця.